продовжуємо. Ми продовжуємо традицію проводити бали, які започаткував міський голова Василь Богданович Сивов для творчо одарованих дітей міста. А де є діти, там немає краще, вигадості, зарозумілості. У такій атмосфері панує щирість, безпосередність. Та сьогодні незвичайний бал. У нас новорічний бал маскарад «Карнавалія». І весь вечір з вами сьогодні будуть Чарина ведуча Оксана Товчак та неперевершений ведучий Василь Остапчук. Ну а зараз давайте представимо учасників балу для господаря нашого свята, міському голові Василю Богдановичу Сидору. Отож, запрошуємо першу пару. Вона шана Олександра та Сирок Олег. Народна Анна Павличук Василь. Для того, щоб ви могли себе сьогодні показати,
Ну і саме головне, щоб вдосконалюватися, примножувати і такі заходи робити постійно. І я сьогодні також хочу сказати, коли ви будете вже керівниками, мерами, хтось буде ніколи від традицій не відходьте. Примножуйте їх і робіть добрі справи. Тому ще раз вас вітаю з святом, з Новим роком. Дякую вам щиро і бал розпочинаємо. Thank you.
учасників балу. Настав час прекрасного, чарівного, дивовижного танцю вальсу. Thank you.
давним тому, і його виготовлення трималося в великому секреті. І майстри, що знали цей секрет, жили на далекому віддаленому острові. І якщо хтось з майстрів покидав цей острів без дозволу, його чекала смерть. Отож, як ви думаєте, що знаходиться в цьому предметі? Голосніше. Годинник – ні. Компас – ні. Ні. Борщ – ні. Піднімайте руку. Цукор. Шоколад – ні. Пір – ні. Вино – ні. Можна ще один мікрофончик сюди? І ще п'ятки. Вікторія, давайте ще раз поаплодуємо. Я віде зеркалою Дмитра Прокопенова. Так, Кира, будь ласка, правду. Анюта, обласні! Рука!
Assim você me mata. Ai, se eu te quero, ai.
Новим роком згадаємо дитинство і проводимо невеличкий хоровод.